Перше, саме головне питання, я хочу всіх закликати до простої історії. Це не жарт. Як наслідок, у нас є постанова Кабінету міністрів, яка чітко визначає заборону відповідних проведення відповідних транспортних перевезень на регулярних і нерегулярних транспортних перевезеннях на внутріобласних, міжобласних, приміських і міжміських маршрутах. Як наслідок, це є чітка норма закону, це є чітка заборона на проведення таких безпосередньо перевезень. Додатково у нас є збільшена відповідальність в частині адміністративної і в частині кримінальної за порушення правил карантину і за вчинення тих чи інших дій, які можуть спричинити відповідні негативні наслідки. Тепер саме головне. Оскільки є чітка норма закону, оскільки такі перевезення заборонені, відповідно, єдиний належний і регульований відповідно спосіб є так звані регулярні спеціальні перевезення. Замовниками таких речей і відповідно таких перевезень це будуть відповідні підприємства, основи організації, які дійсно, наголошую, дійсно потребують відповідного доїзду з метою забезпечення життєдіяльності області. Так, відповідно, такі маршрути вони будуть умовно здійснюватися і зреалізовуватися саме з метою, щоб життєдіяльність області була забезпечена. Відповідно, насиченість, кількість, взагалі пасажиропотік буде значно зменшений і, відповідно, дане сполучення буде відбуватися тільки з метою от саме цього доїзду для важливих для області. По-перше, в першу чергу це є медичні заклади, тобто в цій ситуації безапеляційно доїзд умовно персоналу медсестер, лікарів буде забезпечено. Всі інші підприємства зараз до 12-ї години мають ще сформувати свої переліки і вже умовно сьогодні ці маршрути будуть запущені як спеціальні, нерегулярні. Завданням є єдине – це забезпечити життєдіяльність області. Відповідно, коли по одному напрямку це може бути тільки зранку і ввечері, то по іншому напрямку, з урахуванням, для прикладу, відповідних об'єктів, це буде не один раз. Тому конкретики і умовного графіку тих маршрутів, звичайно, що не буде. Це буде конкретні спеціальні маршрути, які будуть забезпечувати доїзд до важливих для життєдіяльності області об'єктів. Координацією Львівської обласної державної адміністрації, звичайно, тим будемо займатися ми. Інша справа, що конкретним замовником з метою забезпечення чистоти, юридичної чистоти безпосередньо того процесу, то безпосередньо буде відповідне підприємство, установа, організація чи, відповідно, для прикладу, медичний заклад. Ми не займаємося бюрократією. На сьогоднішній день наше завдання є запустити безпосередній доїзд безпосередніх працівників до критично важливих об'єктів інфраструктури. Як наслідок, це ми і будемо робити. Якщо ми говоримо про формальні речі, для прикладу, у нас вже є на сьогодні напрацьовано близько 540 видів умовних маршрутів, ті, які нам конче необхідні. Інша справа, що я наголошую, це не є загальний доїзд пасажирів. У нас на сьогоднішній день діє пряма заборона на пасажирські перевезення. Тому звертаюся для розуміння всіх, якщо у вас є нагальна потреба кудись їхати, ще раз зважте, чи це потрібно. Тому що на сьогоднішній день у нас пасажирські перевезення в силу прямої норми постанови Кабінету міністрів України є заборонені. Це буде довезення відповідних людей до об'єктів критичної інфраструктури з метою забезпечення життєдіяльності Львівської області. Це лікарні? Це є лікарні, це є окремі підприємства, які носять стратегічний характер, це є окремі установи, які повинні працювати для того, щоб відповідно життєдіяльність області не припинялася. Пересічна людина, звичайно, може спробувати попасти на звичайний рейсовий автобус, який заборонений. Більш того, для прикладу, сьогодні зранку в інтернеті дуже багато повідомлень є з фотографіями відповідних транспортних засобів нелегальних перевізників, які, для прикладу, формують там Скола Львів 80 гривень. Це незаконно. Тому, звичайно, питання людини, чи скористатися таким незаконним транспортом і таким незаконним перевезенням, але наголошую, пасажирські перевезення, регулярні і нерегулярні, на сьогоднішній день з 12-ї години є заборонені і за це встановлена відповідальність кримінальна і адміністративна.
адміністративна в розмірі до 170 тисяч гривень, кримінальна – позбавлення волі, обмеження волі на строк років, на строк орієнтовно до 3 років. І, для прикладу, в грошовому варіанті так само це 51 тисяча гривень. Тому не зловживаємо, серйозно до тих речей відносимося і чітко розуміємо, у нас є карантин. Є відповідні органи, на які покладені повноваження. Це є трансінспекція, це є національна поліція, це є умовно безпосередньо і наш департамент, але наш департамент в тій ситуації не має контрольних функцій для саме таких речей. Хоча загальна координація, звичайно, здійснюється нам. Є повноваження відповідних органів і в законі чітко прописаний спосіб тих чи інших повноважень і того чи іншого способу, як вони будуть діяти. Чи це буде рейди, можливо, чи це будуть умовно відповідні пости, можливо. Тобто це вже питання буде доопрацьовуватися. І наголошую, всі чітко розуміють, зокрема влада, що це не є жарти, і відповідно ми будемо серйозно до тих речей відноситися.